12 липня, село Городище, 2023 рік. Ось так і розпочинається хрестильний праздник. Доброго дня! Зі святом! Дякуємо, і з вами здоров'я. Що вона хоче живе? У нас Наталя може ще рано. Підійдемо ближче до святкового куліша. Головного кухаря головне треба. Вода помішає, хто там для історії. Помішайте. Виглядає смачно. Ага. Дійсно, виглядає смачно. Виглядає смачно. Смачно і святково, бачу, виглядає. Так, з натуральних інгредієнтів виготовлених. Немає нічого. Ніякої хімії немає. Ніякої хімії, все натурально. Ага. Смачного, приходьте. Обов'язково. Почастуєте. Обов'язково. Кого розгадати цілі? Десятом дівчатка. Маленька. Співайте, дівчата. Співайте. Що? Ой, у Лузі червона калина. Співайте. О, давайте. Давайте. Чотири. Ой, у Лузі червона калина похилилася. Чогось наша слава Україна задурилася, а ми тую черну калину підіймемо, а ми нашу славу Україну геть розвеселимо. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Україна! Thank you.
милости, Боже, людей твоїх, і благослови насліддя твоє.
всехвальних, первоверховних апостолів Петра і Павла, що їх храм це є, і пам'ятні звершуємо. Святих праведних і праведних отців, яким Адамами і всіх святих повіли спасе нас, ви не боги і людино. Малої гостки перші християни.
всякі християн, вони зробили церкву Христову Вселенську. Вона є по всьому світі. І тут також є дуже таким цікавим, що Господь показує нам, що невчений апостол Петро, який не мав жодної освіти, ну, пустив гриба. І стає великим першоверховним апостолом. І його ж собрат, який був найвченою людиною з того часу, найвченою. Тобто Павло, він закінчив найкращі школи того часу, школи філософії і математики. І Господь показав, що і невчений, і вчений, вони достойні бути носіями великого вчення, Божого вчення, вчення Євангелського. І один став, Петро став великим пастирем, з глибокою вірою, великим пастирем Христовим, а він ще став великим благовісником Господа. Вони нам залишили свої писання. Якщо ми приймемо новий заповіт, там є в кінці зміст, і там побачимо два послання апостола Петра. І воно читається із Богослужіння. І там є 14 послань апостола Павла, які читаються майже кожну неділю. І, власне, це вчення зробило революцію в історії єдності. І ми маємо церкву Христову, маємо і цей храм, завдякуючи, власне, їх праці. Тож, будемо з вами, давайте, частенько читати їх послання вдома і в храмі, і слідувати написано. Ми будемо тоді подібними їм посередині вірний шлях до щастя земного та до потойбічного вічного щастя у Царстві Небесному. Дорогі, час летить, наче вчора був у вас, а сьогодні знову у вас. Час дуже летить. Особливо, коли ти маєш вже білу бороду. Сьогодні приємно. Дуже приємно, що у нас буде сьогодні подія посвячення дзвіниці, дивлячись на війну, але ваша парафія все ж таки знаходить кошти і на те, щоб ваша парафія була більш файна. Я радію за вас, пишуся вами. А також мені приємно, що сьогодні у вашому храмі таке буває дуже рідко, щоб десь на парафії, в селі, щоб владика не свячував. Вдякуючи священник, ви бачите, ваша парафія стала центральною. Я сьогодні висвятив удиякона, випускника Рівненської духовної семінарії, тому ще отець Олександр.
ця подія вже увійшла в історію вашого храму. Також сьогодні я мав честь, отакий маю обов'язок також нагороджувати священників. Сьогодні я удостоюю першої нагороди як священника вашого настоятеля Олександра, тобто він вже має набедрений сумка. Так що є де вже носити грамадки і гроші. І що було що. Вітаю Олександра з першою нагородою. Нагород багато. Нема куди спішити, там все розписано, бо вже є документ. Раніше не було документ. Коли, скільки років і що можна давати. Так що все буде добре. Все окей. Бо, знаєте, воно, я по собі сказав, що поки буде так, хочеш, і на голову. І воно добре. Але що погано, що коли потрібуєш одразу все, то ти потім повіш, а що далі? А то краще, коли все свій час. Як прописано в положенні про нагороди. Так що, любі мої, все буде чудово. Що в нас з новин в церкві? Єдина така новина, загальноцерковна, що з 1 вересня цього року буде загальноцерковний перехід на новий стиль. Щоб ви знали, що вже тільки залишається Пасха, і залежно від Пасхи Вознесіння і Трійця поставлені, тому що Пасха в нас враховується згідно лунного календаря. Ми не можемо святкувати Пасху з католиками, бо тобто згідно нового стилю, бо це порушує канони першого Вселенського Собору. Бо не може бути Пасха Христова, написано там. Раніше Пасхи єврейські. А в католиків буває Пасха, раніше Пасхи єврейські. І вони порушують перший Вселенський Собор. Тому в нас залишається Пасха по-старому. А так вже будемо інші свята, будемо святкувати. Вже буде і коли у вас буде свято? 30 серпня. Як буде серпня? У вас вже буде свято не 12 липня, а 29 червня. Помаленьку будете звикати, ми будемо звикати, бо ми мусимо вже бути більш цивілізованими, відходити від московських наративів, московських свят, ще ординського розуміння життя. Бо є 15 церков помісних, з них 9 на новому стилі, а 6 на старому. Ми будемо знищувати, ми будемо вже 10-ту церкву, яка буде на новому стилі. Буде 10 на новому стилі, а 5 буде на старому. Це російська церква, вона не може, як люди немає. Вона має виділятися. А знаю польська, яка залежна від російської церкви, знаю чехословацька залежна від Москви, сербська церква залежна повністю від Москви. Там навіть будується собор великий в Белграді. Усе за кошти Росії. А знаєте, як кажуть, хто платить, той замовляє Росію. Але більшість помісних церков світу на новому стилі. Ось така одна новина загальноцерковна. Ну і захихтуєш. Звичайно, чекаємо світову новину перемоги над російським агресором. Але коли воно буде, буде Господь. Але буде.
Ми цього побачимо всі. Побачимо. Це може бути, знаєте, Господь великий. Господь великий, воно чудеса бувають всюди і завжди. Але ще не прийшла воля Бога. Але перемога буде, вона буде за нами. Тож, будемо кріпитись, молитись. Ну і, звичайно ж, раді, що вас, що ваша візитівка, між іншим, ваші парафії, нехай вас похвалюють. Тобто, вже знаю, що є візитівкою вашої парафії, це є ваша недільна школа. Вже і в Києві знають. Так що ви молодці. Що працюєте з дітьми. Є діти, будуть і дорослі. З дітей виростають дорослі. Спасибі вам за вашу працю титанічну, що ви можете. Вітаю, вітаю і вітаю. Ти дуже рвався. Дякую, що сьогоднішній день шкодовий мене ставлю. Перше звичайне сам воно. Просто переповнені емоції навіть не можна щось сказати. Дякую. Молитися їм. Дякую за те, що ви саме той ваш пастир, який дбає про свою пастир, який ніколи нас не забуває. Ми є дійсно тими вашими дітьми. Ми вас завжди чекаємо в нашому храмі. Завжди двері нашого храму, як і двері нашого серця для вас відкриті. Ви завжди за нас переживаєте, а ми за вас. Хочу сказати словами, коли в 1942 році митрополит Никанор Абрамович сказав до владики Олександра Поліського автокефальної церкви, коли настали часи гонінь, коли німці і радянська влада знищили українську церкву, то тоді вони зібрались на собор в 44-му, тоді владика Никанор сказав, не було вас, владико, то не було би і нас. Так само і ми говоримо, без вас ми є ніхто. Ми повністю залежні від вас, ми хочемо бути такі, ми ваші діти духовні. Ви наш батько, ви наш порадник, ви наш наставник, ви завжди допоможете, завжди підкажете, завжди зробите так, як буде краще, не так, як хочемо ми. Бо ми інколи можемо помилитися, за це ми вам дякуємо. Дякую всій церкві, всім, хто зараз тут присутній, всім, хто жертвував на престол, всім, хто жертвував на дзвіницю. Зараз ваші імена всі будуть там, в дзвіниці, це знову ж таки історична подія в нашому храмі. Ці події одна за одною так і будуть і далі, йдемо, аби спотикатися, але йти далі, не стояти на місці. Працюємо, творимо, розвиваємо церкву, розвиваємо Україну. Якщо ми тут зупинимось, наші воїни зупиняться там. А за що їм боротися, якщо ми тут на місці стоїмо, якщо ми тут нічого не робимо? Вони мають прийти сюди, щоб побачити, що змінилося з їхнім приходом назад. Я завжди кажу, вони прийдуть, вони повинні повернутися живими. Тому що вони повинні сюди прийти і почати вчити нове покоління. Тому що якщо вони не вернуться живими, то вернуться ті, хто втекли. А що вони навчать? Знову втікати? Знову бігати? Тому сьогодні ми завдячуємо воїнам, які завдяки ним ми сьогодні. Ми дякуємо владиці, які ніколи нас не забувають, які завжди з нами, а ми з ними, владико, бажаємо, щоб у вас було міцне здоров'я. І Бог благословив ваші роки. Роки довгі і щасливі. Щоб ще років 90 ви сюди прийшли, той патріарх Філарет. Ми всі до вас плинули, як зараз йдемо, так і тоді, і щоб єпархія збільшувалась, парафій ставало більше, ми будемо з вами. А ви будьте. Я хочу 95. 95.
то після 95-6 там далі знову підете. Ми вас завжди чекаємо, завжди раді вас бачити. Ви несете позитив нам, священникам, всій церкві. Ви людина щира, ви дійсно Божий архієрей. Ви не архієрей, який суто канони, суто мене слухайте. Ви відкриті. Відкриті до спілкування з кожним. Оце ваша особливість. За це ми вас любимо, за це ми вам дякуємо. Просимо ваше благословення, ваші молитви за нас і за ними. Ще забув закон. Файно. І кожен раз це краще наш. Треба частіше до вас приїжджати. Треба вже тоді ідеально вже спілкувати. Спасибі. Зараз тоді, дорога церква, виходимо, буде освячення дзвіниці, потім хресний хід навколо храму і помазання вже на дворі біля храму. А вже після цього там святкова трапеза для всіх людей, для гостей, для кожного. Приготована з любов'ю і відлюблячи. Слава Ісусу Христу! Велике слава! Виходимо зараз на вулицю. Її нема. Торгує. Ні. Буде повертатись туди до дзвіниці. Це було в центрі. Є все, так? Щоб на узлі, щоб коли по центрі стояли. Охрест, по центрі. Ця хоруба, ви сидите. Просто то, щоб було всім видно. Ласка уваги, імена, хто жертвував на дзвіниці. Все видруковане вкладається зараз у фундамент нашої дзвіниці. І при якому предстоятелю, при якому вложиці, все освячується. Дві. Два листа. Де майстер? Майстер, завершуйте. Тут ще на блочівку хвати. Там і потім це заберемо вже, щоб це. На блочівку. Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків. Царю небесний, утішиш до душі істини, що всюди єси і все наповняє. Царю добра
і життя подати. Прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої сверни, і спаси благі душі наші. Благання моє відчаю, землі звали до тебе, бо не є серце моє. Приведи мене на скелю, що для неї для мене невосяжна. Бо ти надія моя, ти скеля моя, ти захід мій від ворога. Дай мені, Боже, навіки освятися у селі твоїх, знайти спокій під покровом крил твоїх. Бо ти, Боже, почув молитви мої, дав мені наслідя з тими, що боявся імені твого. Дні до днів цареві прикладав, і роки його продовжу від роду й до роду. Хай буде він вічно перед Богом, і лісі істина, нехай. Охороняючи його, я буду співати імені твоєму повіки і сповнятиму обітниці мого кожного дня. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Алилуя, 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 слава тобі, Боже. Алилуя, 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 слава тобі, Боже. Алилуя, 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 слава тобі, Боже. Господу помолимо. Господи, помилуй. Господи Боже наш Вседержителю, Боже Отців наших, Ти Твоїм обраним посудом, апостолом Павлом промовив, все, що збудоване Тобою добре, і немає нічого відхиненого, якщо словом Твоїм божественним і молитвами освячуються, зглянься нині милостивно і смиренно молимося на молитву нашу і споруду цього, дзвіницю, що і діти Твої на славу Пресвятого імені Твого збудували, і милостивим Твоїм небесним благословенням благослови, і освяти на службу величі Твоєї, будівничих вчини достойними небесної Твоєї благодаті, подай відпущення гріхів і царства Твого небесного, причасниками вчини, бо Ти є Богом милості і щедроти людинолюбської, Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Дихненням води цієї священної освячується дзвіниця Отця на славу Отця Господа, ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Спасибо, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє. Твоїм охороняй нас у землю Твою. Боже, на слава тобі. За кругами хрести. Ти на слава тобі. Я апостол.
давні апостоли Петре і Павле, моліте Бога. Спасає від усього злого, оберігає. Хай на вам буде милість і ласка в
Отця нашого Небесного, життя за нас. Ви поміняйтеся місцями. Давайте поміняємося. Дайте нашу напису. Ну добре. Святом вас. А, ви всі хороші. Молоди. Боже, баба Богу, дитина Богу. Ні, мабуть. Сказав Господь юдеям, які прийшли до нього: я є двері, хто через мене увійде, той спасеться, і увійде, і війде, і пасовище знайде. Злодій приходить тільки для того, щоб украсти, вбити і погубити. Я прийшов для того, щоб мали життя, і на то мали. Я пастир добрий, душу свою покладає за овець, а наймит не пастир, якому вівці не свої, побачивши, що йде вовк, кидає овець і тікає, а вовк капає і розганяє овець, а наймит тікає, бо він наймит і не турбується про овець. Я ж пастир добрий, я і знаю моїх, і знають мене мої. Як знає мене отець, так і я знаю отця, і душу мою покладаю за овець, і інших овець маю, які не з цього дому, і тих мені треба привести, і голос мій почують, і буде одне стадо, і один пастир. Слава тобі, Господи, слава тобі. Бог святий, верховний та апостолів Петра і Павла, помолимось, промовимо всі. Святі, верховні апостоли Петра і Павла, молімось за нас. Святих верховних апостолів Петра і Павла, помолимось, промовимо всі. Святі верховні апостоли Петра і Павла, молі Бога за нас. Святі верховні апостоли Петра і Павла, молі Бога за нас. Апостолі Петра і Павла, помолимось, промовмо всі. Святі верховні апостоли Петра і Павла, молі Бога за нас. Три дні не треба мовити. Господи, за які ласки ти молимось тобі, прислухай і помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Ми молимось за блаженніше владику нашої Епіфанії, митрополита Київської всієї України, і за владику нашого Преосвященнішого Гавриїла, єпископа Рівненського і Сарненського, і за братів наших священників і священномонахів, та за все у Христі братство наше. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Молимось за волю, боєвий Бога, решення, держава наша, Україна, за владу вісті всі люди сіє, що ми тихе мирне життя прожили,
у всякому по честі і чистоті. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Давайте на місто вашу. А що? Всі сюди ближче. Дітки, давайте. Ближче сюди, тому що має бути все по-божому. Туди дивимось, туди. Туди дивимось. Дивимося туди, в центральний. Олексій, кажи, чи готові, кажи. Добре, увага, посмішка. Так, а там видно храм? Крес видно? Ще раз. Треба повторно. Повторно. Ну, нехай буде. Зараз дивіться в камеру. Олексій, кажи, кажи. Трохи далі йди, трохи далі йди. Не бійся, піти далі. Люди, всі віряни, половина до одного священника, половина до іншого, на помазання. Куди ти пішла? Воно дитя, ну воно, треба обов'язково до столу підходити. А люди хоч візьми пирожка. Хоч пирожка дитя ти візьми. Дай вон мабуть поблагословити. Треба кайчу, треба доходити. Там же є. З трофеями таку красиву. Є. Я в куль, мовий. Старший, я вам покажу. Неси поряд. Так, далі, де побачити ще. Вам треба опіки шапку і все. Ваня, давай, вирізи. Що ж не було. Буде все класно. Я знаю. Ви про що? По бороду. Борода є, голосила. Що ще треба? Воно різі все. І вивчить слова. Угу. Я знаю, туди треба, щоб підходили і брали самі. Ну, туди. Або туди занести, десь поставити. Як його занесеш? Ти тако накидай, не держи бука. Стой тут, бо там зараз сонце, зараз начнуть кидати туди. Чого треба якось мішка на мусор, ні? Так, треба. Ложки нові є там. Ложки поставили на стол. Якби я був знав, бо біля мене ось дом їздив. Зі святом! З
Вам і здоровими, дай Боже зараз їх дождати. Сказали, можна спокійно за кури. Бог буде сухоче, підходь і бери. Там хто, хто там куніс сиділа. Давайте підходьте до Дорогу. Гарячий. Я там на стулку. І ти на цьому стул сядеш і будеш їхати. Я на стул не хочу. Смачного. Ну, так, давай поставлю, буде буде їсти. Хто там ще? Можеш піти того? Хто хоче кулішу, підходь, прибери. Ніхто не хоче підходити. Давай.